Наче незгораємий птах Фенікс, після 40-річчя заборони повстала з попелу греко-католицька церква на нашій землі. Такою фразою охарактеризував буремні події 20-го століття помічний єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл Лущак. За його словами, в період з 1949 по 1989 роки церква пережила відверті гоніння та переслідування за віру Христову. Однак волею Божою та зусиллями святих отців того періоду церква встояла. Про це йшлося і під час урочистостей. Так, 22 листопада владика Ніл разом зі священством взяв участь у відкритті відразу двох пам'ятних знаків отцю Дмитру Поповичу, які встановили на фасадах Хуської спеціалізованої школи номер 1 імені Августина Волошина та дошкільного навчального закладу номер 8 «Ялиночка». Отець Дмитро Попович – дуже така відома постать не тільки тут в Хусті, але в цілому Закарпатті, в цілій нашій єпархії. Тому що, скажімо, за партою в класі, в якому він навчав, пройшли свою освіту, наші духовні отці. Це і владика Теодор Ромжа, наш священомученик, владика Йоанн Семеді, владика Йоанн Маргітич, Йосиф Головач і також багато інших наших священників, які були з цих країв. Тому отець Дмитро для нас така постать надзвичайно прекрасна. Це чудовий педагог, чудовий катехіст, який писав книги, який мав мав такий свій дуже гарний підхід до молоді, до молодої, до школяра. І то є для нас, для молодих священників, такий великий приклад. Ну і потім, що є найголовніше, що він є також і сповідник нашої віри. Ані хвилини не вагався віддавати життя за свою церкву, за те, чого навчав. Бо це є дуже важливо, бути вірним того, чого ти вчиш. І він на ділі доказав те, що вчив своїми устами і своїм серцем вільність до церкви, до Ісуса Христа. Отець доктор Дмитро Попович був також і директором греко-католицького інтернату «Алумнеум» в місті Хуст, членом єпископської консисторії, професором дисципліни закону Божого в Хуській гімназії. Тому встановлення пам'ятних табличок на фасадах освітніх установ є дуже символічним. В цьому переконаний декан Хуцького деканату Мукачівської греко-католицької єпархії та настоятель Хуцького храму Преображення Господнього отець Володимир Бабич. Хочемо згадати тих, хто на цій хуській землі дав таке свідоцтво віри. Не лише свідоцтво віри на словах, але на вчинках особистого прикладу, де після смерті владика Теодора, ви знаєте, в 47-му році, 31 жовтня, владика Теодор був вбитий в лікарні уколом отрути. І наші отці, якщо я не помиляюся, ні один не зрікся своєї церкви, а всі однозначно отці до 49-го року твердо стояли на своїх місцях, на своїх позиціях, попри тиск тоталітарного режиму, комуністичної влади, яка навалою цілеспрямовано мала така бажання, щоб знищити нашу церкву, і думала, що так і вдалося, але не так сталося, тому що після 40 років наша церква є тут жива, а сьогодні 70 років ми продовжуємо жити, і наша церква завдяки тим свідкам і мученикам. Того ж дня згадали світлу пам'ять єпископа Івана Маргітича, проведення першої відкритої літургії і на Замковій горі, де й відбулося освячення пам'ятного каменю. Достояние Твоє повіди благовірним людям на супротивне я даруя, і Твоя сохраняє дресом Твоїм любові. Наступного дня в рамках відзначення 30-річчя виходу греко-католицької церкви з підпілля Хуцький храм Преображення Господнього відвідав єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан Шашік. Особливо святковою та урочистою була атмосфера під час літургії. Згадати про нелегкі роки підпілля та разом відсвяткувати річницю свободи виходу греко-католицької церкви до храму прийшла чимала кількість вірянь. Після завершення літургії владика Мілан освятив і парафіяльний будинок. Дякуємо Господу Богу, що він зробив дуже багато за тих 30 років, що ми є тут, наприклад, як тут є новий храм, нова фара, що ми могли йому дякувати.
першу чергу вдячність Господу Богу за цей гарний день, яким ми завершили святкування 70-х роковин ліквідації нашої церкви і 30-річчя легалізації нашої церкви тут, на теренах Хущини. І також такою кульмінацією цього святкування було освячення парафіяльного будинку. Як владика зазначив, це не є будинок житло лише для священика, але місце, де є катехетична зала, є невеличка спортзала для молоді і дітей нашої парафії і інших бажаючих, які хочуть приходити сюди. І також є такий намір, є таке бажання, щоб тут виховувалися діти, молодь, зокрема у гарних традиціях нашої єпархії, у співі Мукачівської греко-католицької єпархії. Я дуже би бажав, щоб тут були уроки катехізації, євангелізації, щоб тут було навчання з гарного співу проступіння Мукачівської греко-католицької єпархії. Я дуже би хотів, щоб цей осередок парафіальний був, направду, душпастирським осередком для всіх людей доброї волі і віруючих, які будуть приходити через роки до цього місця, для того, щоб тут вчитися жити з Господом, Його прославляти і Йому дякувати за всі благодіяння. Такий прекрасний сонячний день освятили сьогодні парафіальний будинок. Священик давно хотів бути, жити рядом з церквою, жити разом з громадою, мріяв про це. Дякуючи меценатам за кордону, ну і нашій громаді, будинок освячений, вже буде близько біля людей, так як він мріяв, хотів. Ювілейне відзначення виходу греко-католицької церкви з підпілля та вшанування отців, мучеників та ісповідників Хуської землі пройшло в єдиній молитві та спільному дусі.